Хлопці, якщо я вам скажу, що існує планшет за 120 баксів від відомого бренду Lenovo, і це Xiao ThinkPad 2024. Китайська версія з глобальною прошивкою, все начебто класно, шикарнючий звук, непоганий яскравий екран, і це все. Бо те, що з нього вийшло, що вони випустили, чесно кажучи, давайте так, усе це на каналі Технозон Україна, поїхали. По-перше, підписуйтесь та натискайте дзвоник. По-друге, коли я робив огляд на Xiao ThinkPad 20 Pro 2022, Xiao ThinkPad Pro 2023, мені там хтось писав у коментах, а чому ти там не робиш огляд на 2024? А я вам скажу, бо тут Snapdragon 685. Супроти 870-го, який стояв у попередніх версіях, ті, які я оглядав, це просто-напросто лайно. Бо давайте отак... трохи порозмислимо. У 870-му Snapdragon, який був у 22-му році і у 23-му. У 23-му, якщо навіть брати плюс-версію, там стояв MTK G99, і він навіть ліпше, бо він набирає більше, ніж півмільйона OneTuTu. А 870-й – це 720-780 тисяч балів OneTuTu. А тут 300 тисяч. 300 тисяч. І якщо його позиціонувати як планшет для іграшок, для яких ігор, то, ну, вибачте, що він може потягнути? PUBG на мінімальних налаштуваннях? Ну, то зовсім фігня. Чи можна потягнути, наприклад, що? Давайте, що, Carrick Street? Ні, він гальмує так, що неможливо. Асфальт 9 на мінімалках? Теж ні. Я, давайте, я його відкладу, його побачите ще на розпаковці, ви побачите його у тестах. Але ми подивимось, скільки він коштує і що саме ми пропонуємо замість цього планшету. Бо класний звук і класний екран – це, знаєте, не виправдання того, що вони зробили. Я не знаю, такий вибір цього конкретно процесору для планшету у 2024 році був саме для економії, скоріш за все. Слухайте, те, що вони зробили, я не зрозумів. Дивіться, коли я робив огляд, саме, ну, я вмикаю запис екрану, щоб ви бачили, що я тут бачу. До речі, я увімкнув екран, але ви підпишіться, натисніть дзвоник. Посилання на перевіреного продавця розмістив я в описі під цим відео, а також посилання на планшети, які ми рекомендуємо. Саме за таку ціну, близько таку ціну, ми теж розмістили в описі під цим відео. Давайте так, коли я робив огляд на Xiao ThinkPad 2022 прошку на OLED-дисплей, його розгребли потім просто так, фух! Все, його не було. 11.2 OLED-дисплей, 120-герцовий екранчик, 8200 мАч батареї, коштував він 204 бакси. За 204 бакси це був просто подарунок. Це просто безкоштовно. Тепер, Xiao ThinkPad Pro 2023, 8 на 128, є 8 на 256, за 209 баксів. 12,7 дюймів, LCD-шечка, 144 Гц, 10200 мАч батарея, Dolby Vision, Dolby Atmos, шикарний звук JBL, просто неймовірний. 209 баксів. Чому б його не купити? Бо можна ж купити Lenovo за 100 баксів, за 114. І мені прямо деякі коментарі там спіною у рота, там, це просто треба брати, воно новіше, воно 2024 року. Що воно новіше? Є версія 8 на 128, є версія 6 на 128, 111 баксів. Давайте так, що тут в нас? 685 Snap? Нічого. Бо те, що воно, як воно працює, це просто фігня. І у соціальних мережах посидіти. 1080p подивитись YouTube-чик і Netflix, навіть не HD. Давайте далі. Камера лайно. Потім, що в нас ще тут є? Wi-Fi. А, Wi-Fi, це окрема тема. Wi-Fi. На моєму Xiaomi BE7000 не захотів конектитися на 5 ГГц, тому ми його не тестували. На 2.4 законектився. І знаєте, чим закінчилась моя історія з інтернетом? На Wi-Fi 7 BE3600 в мене вдома, він законектився. Але він, мать його,
працював так повільно, що мене просто це роздратувало. 90 Гц екран залочений під 90 Гц постійно. Як його змінити на 60? Хоча б зробили 120. Не зрозуміло те, що на налаштуваннях нічого немає. Так, 465 грам, 7,1 мм, батарея 7040 мА. Обіцяють 10 годин. Але швидка зарядка 20 Вт. Якщо у Xiaomi Pad Pro 22-го року була 68, доходили вже на китайській версії, а 33 на чи 30 на глобальній. А тут 20. Ну, будь ласка, хавайте. Він же ж дешевший, ви ж хочете дешевше. А те, що нафіг він мені дешевше, якщо можна купити оцей Lenovo Pad Pro, ну, 2022 вже не знайдеш тим OLED-екраном, якщо можна на 870-му снапі взяти 12,7 дюймів, взяти його з Dolby Vision, з Dolby Atmos, на снапі 870-му з 10200 мА батареї, 144 Гц екрану, як на якому буде працювати усе. Коротше, я раджу купувати Xiaomi Pad Pro 8 ГБ на 256. Так, трохи переплатити. Чи на 128. Трохи переплатити. Але ви будете знати, за що ви переплатите. А це, вибачте, я не знаю, за що. Переходимо, розпакуємо, тестуємо і робимо висновки. Ось такий він приїхав. Dolby Atmos, Qualcomm Snapdragon. Ми бачимо, що Dolby Vision прибрали відразу. Тюф, сертифікація для оченяток. Pad 24. Давайте витаскуємо. Коробка збоку. Трохи вдешевшив за рахунок коробки. Відкриваємо. Відразу тут бачимо швидку зарядку на 20 Вт. Ось таку скрепку. Я обирав з перехідником на євро розетку. Ось таким чином це все працює. Нормально, до речі. І ось такий дріт тайп-сішечка, скажімо так. Давайте його доставати. Ну, що перше кидається в очі? Яскравий екран, але відразу кажу, що це не той OLED-екран, який був у 2022, і навіть не той, який був у 2023 з Dolby Vision. Тут 60-герцова, начебто, подивимось, матриця. Один мікрофон, у 23-го року було два мікрофони, тут у нас регулювання гучності, у нас є ось два динамики тут, у нас є два динамики тут. Type-C-шечка ось така. Є отвір 3,5 для навушничків і камера на 8 мегапікселів. Я тут не бачу креплень для клавіатури додаткової. А давайте, ну те, що тут камера є, то таке. А давайте ми зараз подивимось один момент, чи підтримує він мультимоніторинг. Вмикаємо у Type-C-шечку. Зараз подивимось, чи 24-й рік підтримує в нас мультимоніторинг. Ну, давай. Ото так сюрприз. Ото так здешевшав, так здешевшав. Мультимоніторинга немає. А ну-ка, давайте спробуємо. Щоб не казали, що я щось не так зробив. Ну, можливо, так. Давайте спробуємо таким чином. Працює? Цей працює. А цей працює. А цей ні. Ще раз. Ні, він не працює з таким. Ні, це не так працює. Ні, він не працює з мультимоніторингом. Ось таким чином вони здешевшили. Тобто 23-го року планшет був набагато ліпший. 22-го зовсім ліпший. Ну, є як є. Є як є. Ладно, давайте так. Переходимо, налаштовуємо і тестуємо. Так, ну що, увмикаємо. І що мене відразу тут засмутило? Так, відкривайся. Те, що він там такий плавнюсенький, в нього так, не 60 Гц, дехто напише, тут 90 Гц екран, але немає налаштувань. Поясню. Якщо піти у налаштування, у розділ екран, то в нас зовсім немає ніякого режиму, там 60 Гц, якогось там, я не знаю, бачите, тут у більше налаштування дисплея нічого немає, щоб увімкнути 60 Гц. Ну як то зробити, не знаю. Я тут скільки не намагався, нічого не вийшло. До того ж, є проблеми з VLAN-ом.
В мене на моєму Xiaomi BE 7000, ой, який він яскравий. Давайте зроблю трохи ось таким, щоб ви могли хоч щось бачити. Так, екран супер, яскравий, тут і звук прикольний. Але 5 ГГц ніяк не з'єднується, пише помилка і все, і перемикається на 2,4. На моєму домашньому інтернеті, на моєму домашньому роутері Xiaomi BE 3600 з Wi-Fi 7, у режимі обратної сумісності, він теж на 5 ГГц давав дуже слабкий сигнал, хоча 2,4 працювали нормально, і мій планшет, там, де мій Xiaomi Pad, Mi Pad 6 мав повну ялинку покриття, то тут було лише середина, десь половина цієї ялинки. Далі, в нас є, наприклад, тут біометрія та паролі, звідкіля прибрали, скажімо так, не прибрали, а не зробили відбиток пальцю. One Vision залишили, це в нас прикольно, тут коли можна у вікнах робити додатки, можна розділяти екран, це все круто і класно. Підтримує перо та клавіатуру, і у поширених функціях в нас є режим ПК, про нього ми вже казали багато разів, начебто все прикольно. Є периферійний режим, це коли ви перемикаєте, тут у нас є, скажімо так, налаштування кнопок для того, щоб ви могли грати по типу геймпаду з ремапером. Прикольно, все прикольно, але не прикольно, знаєте що? Ось, до речі, прилетіло в нас оновлення, десь тут висить. Дивіться, в нас процесор Qualcomm Snapdragon 685, 6 ГБ ОЗУ, Android ОЗП, Android 13. І якщо піти, наприклад, у AIDA 64, то ми з вами бачимо тут модель Lenovo, Qualcomm 6x128, процесор. Це 680 серія, це в нас 4 ядра Cryo 260P Low Power, 1900 МГц, і 4 ядра Cortex A73 по 2,8 ГГц 6-нанометровий. За прискорення Adreno 610 відповідає, до речі, не самий нормальний, не саме ліпша конфігурація. 1200 на 1920 на 900 Гц. Акумулятор 7000 мА, ну, те, що в нас є доступ до температури, він не гріється, практично не гріється. Більше нам тут робити нічого. А ось нас очікував сюрприз, коли ми почали робити тест Antutu. Давайте от так покладу, бо щось трохи. 334 454 бали, і це дуже замало для серйозного геймінгу. Давайте мультитач проведемо тест. 10 тачів, все нормально начебто. Ну, якщо казати там про іграшки, давайте почнемо з чогось грати, а далі вже будемо продовжувати. Що тут дійсно коїться з PUBG-ом? Начебто все непогано. Звук класнючий. Звук просто топ. Але нам дає поставити максимально збалансовану графіку на HD. Вже ми можемо не розраховувати. І можна поставити високі налаштування, скажімо так, оновлення екрану, але нам не дає ніяких переваг, бо коли ми висаджуємося, воно все скидається на смуз-графіку. Тобто це така, знаєте собі, бачите, вона надслабка графіка, не знаю чому так. Не знаю, як можна було реалізувати той Qualcomm з такими поганими моментами. Давайте, що ми маємо з вами? Ну, давай, висадимось, якісь бомжі зі мною літять. Так, в нас падіння. Ми бачимо, що не промальовує текстури швидко. Текстури йдуть саме у режимі смуз. І навіть якийсь Unisoc T610, T606, T616 працюють ліпше, ніж цей процесор. Я не знаю чому. Я не знаю. Тут непоганий екран, непоганий звук. Давайте по звуку зараз будемо з вами оцінювати. Давайте щось підберемо. Що за фігня? Де наша зброя? Повна суцільна фігня. Жодної зброї нема. А по нам вже хтось шмаляє. Давайте трохи яскравіше зробимо, бо хтось стріляє. Гучний приємний звук. Яскравий приємний екран. Але це все, що можна про нього сказати. Пішли. Хто там в нас стріляв? Пішли зараз. Наваляємо трохи. О! Бачу, хтось тут бігає. Ох ти, падлюка, де ти? Мене зараз завалять.
Звук класний, гучний, блін, приємний. Але... А скільки вас тут? Так, одного положили. А ну давай. Другого положили. Є. Ну, графіка таке собі. Дуже слабенько. Що, все? Давайте дорізати його. Є. Дорізали. Ну, нефік лізти. Що можу сказати? Де там? Хто стріляє? А ну, йди сюди. Хто там у нас такий сміливий? Ой, ну, грати можна, ладно. З низькою графікою, з добрим звуком, якісним. Досить якісним. Де він тут шмаляє? Давай підемо йому. Натягнемо око на дупу і підемо грати далі. Де він тут бігав? Віу! Ось воно. Так, інший теж є. Ой, скажу так. Поп-апх. Давайте зробимо трохи яскравість нижче, бо дуже, дуже яскравий екран. Поп-апх, скажу так. Грати у папх можна. Я не буду нічого казати зайвого, щоб ніхто нікого не образити. Бо якщо ж скажу, що щось не так... Кажуть, ти захейтив нормальний дешевий планшет, бо за 120 баксів ти не знайдеш нічого іншого. За 210 знайдеш. The show must go on. Воу, який гучний. Так, по звуку добре. Тепер давайте так. Shadow Guns Legends. Дуже прикольна гра для оцінки можливості планшету. І у даному разі, я вам зараз покажу, він нормально працює лише на середніх налаштуваннях, от на Medium 30 FPS. Бо якщо я ставлю Medium 60, то відразу, а ну давайте підемо подивимось, поставило? Воно відразу ставить на, давайте, Medium 60. Спробуємо, чи гальмує воно Medium 60. Ну, на перших пострілах буде зрозуміло. Якщо гальмує, будемо знижувати Medium 30. А ну давайте. Зараз побачимо. Ну, середнє налаштування на... О, який гучний, а? Начебто запрацювали, бо раніше б спробував Medium 60, воно трохи гальмувало. Давайте спробуємо High 60. Давайте, yes. Спробуємо грати далі. О, ні, все, пішли гальма. Пішли гальма. Грати неможливо, блін. Ну, грати у це можна. Окей. Давайте далі пройдемо трохи. Слабкуватий дійсно проц для планшету Lenovo. Навіщо було робити таке? Давайте. Клас. Я думаю, треба чекати 2024 Pro. І потім робити висновки. Так, виходимо. Більш-менш порядок. Carrick Street. Дивіться, дуже все повільно завантажується. Я... Я вже пробував Carrick Street. Я знаю результат. Мене він не задовольнив. Зараз. Давай. Бистріш. Дивіться, все. Пішли в нас вже... Гальмочки, давайте з акселерометром спробуємо. І все, в нас все висить. Давай. О, боже ж ти мій, які фрези, яке
слайд-шоу. Ні, Карик Стріт, ми не зможемо грати у нормальної якості. Ну, зовсім не зможемо грати. Ви бачили, як воно гальмує? Ну, стосовно фільмів, так, ви зможете дивитись Netflix, наприклад. Давайте оберемо. Але тут, звісно, ніякого Dolby Vision, ніякого там, лише там просторовий звук, наприклад, є. На цьому екрані можна дивитись. Але ніякого Dolby Vision ви тут, коли будете перелистувати ці фільми, ви не знайдете. Бо тут не Dolby Vision екрани, навіть HD не показує. Хоча на інших планшетах в мене показує, чи HD, чи Dolby Vision, якщо він є. Тільки просторовий звук дає. Більш нічого не дає. А от справедливості, заради справедливості можу сказати, що YouTube він програє нормально, але у 1080p 60 Гц. Ми обрали мій ролик «Дика река». Звук крутий. Давайте. Звук дійсно крутий, він гучний, він яскравий звук. І 1080p показує досить непогано. Ось про це можу сказати, що це класно зроблено. Нормально. Нормально. За це велике, скажімо так, дякую. Давайте закриємо. А тепер стосовно камери. Камера нам не дуже сподобалась. Експозиція фігня. Дивіться, що в нас вийшло з тої камери. Давайте перевернемо. Тут начебто нормально, тут у нас з'явились якісь, бачите, якісь тіні від хмар, тут усе у чорний пішло. Далі, деталізація, повне лайно. Трава повинна бути зелена, кольоропередача тут хромає в деяких моментах. Дивіться, який пересвіт пішов. Просто неможливо так фотати. Хоча у деяких моментах це більш-менш нормальна камера, але дивіться, як воно пішло спотворювати. Не знаю, чому. Що в нас вийшло? У нас була нормальна гілочка, пішло спотворювати кути. Камера не залік. Повний не залік, я повинен про це сказати. Дешевий планшет не завжди добрий, не завжди прикольний. Я запускаю ще асфальтик. Ви побачите ту графіку, з якою воно дасть нам грати, і потім ми вже підемо, зробимо висновки. О, я вже бачу ту якість. Бачите ці прикольні текстури? Ну, є як є. Давайте, поїхав. Я ж кажу, навіть на GD99, на MTK, це ліпше працює, навіть на Unisoc Tiger. Я скільки тестував планшетів на Unisoc Tiger, в мене такої графіки, як тут, на асфальті 9 не було. Дивіться. Подивіться на цю графіку. Це просто якась фігня. Сильно. В мене враження, що я опинився десь у 2004 році. Ну, давайте спробуємо. Та ні, з такою графікою. Так, грати можна. Альмувати не буде ні при якому разі, ні у якому разі. Але назвати це топовою графікою, давайте ми з вами подивимося, як це виглядає. Назвати це топовою графікою я зовсім не можу. Так, поїхали сюди. Давайте подвійний візьмемо прискорення. Ми прийшли перші. Пішли робити висновки. У якості висновків скажу. Якщо у вас зовсім немає грошей, то будь ласка, за 100 баксів ще й непоганий варіант, але що на ньому робити? Тільки для того, щоб по ютубчику Full HD подивитись на цьому шикарному екрані. Екран дійсно прикольний. Що на ньому дивитись? Фільми у Netflix, які навіть у HD не йдуть, бо тут чорний Netflix. Не знаю, сумнівно. Звук прикольний, музику послухати, але це не для того. Тому не дуже раджу, раджу купити трохи дорожче, але набагато якісніше. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.